Ну, давайте, можливо, до іншої відповідальності сьогоднішньої, бо маємо теж доволі неприємні новини. Міноборони вже 3 тижні займається розслідуванням причин нештатного спрацювання 120-мілітрових метрових мін в одній з бригад на Покровському напрямку. Справу також розслідує ДБР. Основні ж причини несправності вітчизняних мін на фронті – знижена температура та підвищення вологість. Ну, принаймні, за даними Суспільного, такого висновку дійшла міжвідомча комісія Ради. Усі дефектні боєприпаси замінять новими, що пройдуть перевірку. Давайте почуємо Міністерство оборони. Попередні результати розслідування міжвідомчої комісії щодо постачання неякісних мінометних мін калібру 120 мм вказують на можливі причини дефектів, зокрема неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання боєприпасів, що призвело до їх пошкодження. За цим фактом Державне бюро розслідувань розпочало кримінальне провадження. За результатами роботи міжвідомчої комісії будуть прийняті відповідні кадрові рішення щодо відповідальних посадових осіб. Ну а напередодні воєнкор Юрій Бутусов повідомив, що з фронту відкликають понад 100 тисяч бракованих мін вітчизняного виробництва. За його словами, проблема полягає у спрацюваннях боєприпасів. Йдеться про майже 2 мільйони мінометних пострілів. І Бутусов наголосив, що більшість снарядів або неточні, або взагалі не функціональні. 100 тисяч мін, власне, відкликають, але, я так розумію, виробництво, мабуть, воно ж поставлено хоча б на паузу, аби далі не купувати от той брак, який зараз вже надійшов до фронту. Пане Олексію, що за вашу інформацію? За мою інформацію, це абсолютна катастрофа. От інакше це назвати не можна. Тобто, по-перше, що таке, підтверджую цифру 100 тисяч мін, які відкликають. Щоб ми зрозуміли, що таке 100 тисяч мін, сили оборони використовують близько, економно, близько 20 тисяч мін на місяць. Тобто це піврічний майже запас, це колосальна кількість. Відкликати 100 тисяч мін, це означає, ну крім логістичних і інших проблем, це означає, що банально зараз нашим військовим нема чим стріляти зі 120-мм мінометів, що які є однією з найголовніших зброй, яка зараз сьогодні використовується проти піхотних російських штурмів, на які вони активно перейшли останнім часом. Тому це супер величезна проблема. Це абсолютна катастрофа. І коли я чую оце, що значить, там і колеги, я бачу певні коментарі від колег зі «Слуги народу», що, значить, влітку ці міни нормально літали, а, значить, восени і взимку, ну, холодно ж і мокро. Ну, тобто, ми виготовляємо таку продукцію, яка літає тільки влітку. Ну, це ми що, ми в пустині Сахара живемо чи де? Тобто, наша Міноборони і виробники не знали, що взимку холодно, а восени мокро. Ну, я... Оцей ідіотизм слухати, ну це, знаєте, якесь просто блюзнірство. Ну, хтось взагалі по цій історії мав би піти і застрелитися, якщо є якась гідність офіцерська. Ми за це платимо тисячами, життями наших військових. Тисячами квадратних метрів української землі. Кожен день. Тому що просто нема чим зупиняти ворога. Зараз будуть відкликаються вітчизняні міни, це значить треба купити імпортні міни. В історії про те, що той виробник, який не зміг їх нормально виробити, зараз швидко їх переробить і вони стануть хорошими, я не вірю. Це можна розповідати комусь ці балачки. Угу. Тобто нам зараз треба купувати імпортні міни. Скільки вони будуть коштувати? Коли вони прийдуть? Хто? Як це все? Вони не лежать по світу. Це ні цукерки, чи я не знаю, що ні яблука, які там пішов взяв, тут пішов купив. Так не працює. Це просто доступ. Катастрофа. Mm-hmm. Міністра оборони треба гнати з роботи. Я подав відповідну постанову вчора, тому що це просто жах. А чому ви вважаєте, пане Олексію, що саме міністр оборони має за це відповідати? От невже в нього немає там підлеглих, які мають контролювати, ну все ж таки, і здійснювати якийсь незалежний, принаймні, перевірку того, що береться на озброєння? А на що він тоді потрібен? В чому роль міністра? Роль міністра менеджер. В тому, щоб функціонував, ну менеджер, так а що ж він на менеджери? Угу. Ну які результати його менеджменту? Тобто, звісно, я не кажу, що міністр має своїми власними руками піти і скрутити міну. Міністр має створити систему, при якій відбувається контроль. Що виявилося? Тиждень тому, після того, як військові почали викладати відео, це ж всього почалося.
що як ці міни не летять, не вибухають, застрігують і так далі. На минулому тижні відбулося засідання в Міноборони, на яке є протокол цього засідання, якому визнали, що фактично системи контролю якості не існує. Так як це, до кого це питання? Хто мав її створити? Систему. Не перевірити кожну конкретну міну, систему. Пане, а що по інших озброєннях? Я можу вам сказати, зараз дуже багато про міни розмов. Я хочу розказати ще одна історія. 122-міліметрові постріли. Повна така біда. Значить, заплатили десятки мільярдів гривень виробникам. Вони мали поставити сотні тисяч тих пострілів. Значить, один не поставив нічого, нуль на цю хвилину. Інший поставив менше половини. Пане Олексію, хочу зрозуміти ось цей алгоритм, коли от необхідна на фронті певна кількість озброєння. Генштаб робить запит, і далі він з цим запитом звертається до конкретних виробників, чи передає його комусь, щоб... Ні. Як він знаходить цей, цих виробників? Ні, в тому та й справа. Є зброєння, я хочу, щоб людно зрозуміли. Міністерство оборони – це обслуговуючий комплекс навколо Збройних сил України. Є Збройні сили України, чиє завдання – влучити цією міною, якщо ми говоримо по мінам, в голову орка. Оце завдання Збройних сил України. Для цього Міністерство оборони України має поставити їм міномети і міни. Для того, щоб вони могли це зробити. Якісні. Це робота Міноборони. Наші військові тут вже ні до чого. Тобто Генштаб говорить, мені потрібно, нам військо потрібно, не знаю, вони сказали, ми знаємо кількість, яку замовляли, 300 тисяч мін 120 калібра, міліметрів калібра. Все. Вони дають цей запит Міністерству оборони. І Міністерство оборони має виконати цей запит. Значить, для цього воно укладає контракти з або купляє ці міни за кордоном, імпортні, або укладає контракти на виробництво всередині країни, проплачує аванс за необхідності, отримуються міни, перевіряється їхня якість, направляються у військо. В принципі, нічого складного. Це те, що робить будь-який бізнес зранку до ночі. І хто виробники цих мін, відомо? Відомо, але ми не можемо називати публічно ціна ці заводи, тому що, ну, я не знаю, кого ми тут дуримо, бо росіяни чудово знають ці заводи, але все одно я не буду їх називати, щоб завтра на ці заводи не прилетіло і не сказали, що, значить, от там цей. Тому, ну, виробник держава, хоча... чи державний виробник, чи приватний? Виробник – це підприємство «Укроборонпрому», державне підприємство «Укроборонпрому». Тобто це відповідальність того, хто зараз в тому числі очолює оборонпром? І, звісно, це відповідальність Укроборонпрому теж. І це 100%. Але мене турбує тут Міноборони. Бо там же ціла система має бути. Міноборони має спочатку перевірити спроможність заводу. Ну, ви можете так сказати, вибачте, я вас ніяк не хочу образити. Пані Оля скаже, я виготовлю 100 тисяч мін. Готово, дайте мені гроші. Ну так це не так робиться. Даємо пані Олі гроші, хай вона робить 100 тисяч мін. Є поняття військовий. Я не сумніваюся, що вона би зробила краще Укроборонпрому. На жаль, значить, далі Міністерство оборони має перевірити спроможність. А чи може пані Оля виготовити 100 тисяч мін? Тобто для цього потрібні виробничі потужності, відповідні кадри, відповідні технології володіння ними, доступ до відповідних там ресурсів і так далі. Далі перевіривши, тільки якщо цей називається ці представники, якщо вони дають позитивний висновок, тоді даються гроші, але далі все одно контролюється. Там, враховуючи важливість цього питання, то там має на щотижневій основі контролюватися, чи запустили, чи пішло виробництво, чи нема проблем, як випускають, міни мають перевірити, не бути і так далі. От вся ця система виявилася, що в нашому Мінобороні не працює. Так, це дуже сумна новина, але водночас, от ми сьогодні зранку це обговорювали, Умєров поїхав якраз в Корею, і Корея виробляє снаряди, і тому, ну, сьогодні зранку, звісно, постало питання, чи не заважає це подання, пане Олексію, від вас, от зараз цим переговорам, які можуть в Кореї відбуватися, щодо снарядів, власне. А яким чином воно може, от дивіться, що ми говоримо? Є Україна як держава. Сьогодні на ці перемовини, наприклад, навіть, от там завтра мою постанову приймуть. Так які проблеми? Міністерство оборони ж нікуди не зникне, буде інший міністр оборони.
заключаються контракти. Це працює. То тоді за цією логікою нам треба одну людину і назавжди, щоб взагалі ніхто не мінявся. Один президент і на все одно, пам'ятаєте, одну журбу до забуття. І все, одного президента до кінця часів, одного міністра оборони, щоб він ніколи не змінювався. Один, я розумію, що діючим це сподобається. Правда, весь інший світ живе якось по-іншому. Там працює система, інституції, там нормальна Міноборони. Поміняйте хоч 10 разів міністра оборони. Міністерство оборони має працювати. Але в нас не працює. Пане Олексію, але все ж таки це квота президента, і от виникає запитання, наскільки цю ініціативу вашу, ну, вже під неї є підтримка, я би так запитав. Я не знаю, дивіться, я не маю це відповідати на ці питання. Я є представником народу, народним депутатом. Я побачив цю катастрофу, я вважаю, мають бути кримінальні справи, і розслідування, і прокурори мають працювати. Але, ну, це вже інша галузь, до мене немає відношення. Але я вважаю, що кожен день перебування пана Умєрова на посаді, Міністерство оборони, по яке він розвалив, воно і так було не дуже, але стало ще гірше. Взагалі якесь прокляте місце, то Резніков 17 гривень яйця, то тепер це. Значить, а кожен день перебування його на посаді – це ризики для національної безпеки України. Його треба терміново змінювати. Я подаю відповідний проект постанови. Далі хай визначаються мої колеги. Якщо їм здається, що все нормально в нас в Міноборони, воно добре працює, нема питань, значить він залишиться. Пане Олексію, на завершення, дуже коротко, існує також процедура слідчих комісій Верховної Ради, ТСК так званих. Можливо, якраз тут варто розібратися, як так сталося? Можливо, варто розібратися. Скільки створено в Верховній Раді ТСК? Величезна кількість. І скільки результатів від цих ТСК? Повідомте мені. І що, створити ТСК, яка буде півроку це розслідувати? А півроку хай Міністерство оборони все далі це продовжується? Нема пострілів, нема мін. Ну, я не знаю, я проти цього. Я вважаю, що тут потрібні термінові рішення, термінові. Далі можна щось розслідувати і ТСК створювати, ну, це можливо. Але термінові. У нас вже створена була ТСК по фортифікаціям. Де фортифікації? Ми нагадати вам, пам'ятаєте, як коли росіяни пішли на Вовчанськ і захопили фактично Вовчанськ? Як виявилося, що там нема фортифікацій. Створювали тимчасову слідчу комісію. Де результати всього цього? Де? Нема ніяких результатів. А всі ті, хто сиділи на своїх місцях Міноборони, далі сидять і лажають, чи крадуть і лажають одночасно. Я вже не знаю. Не знаю, коли вони нажруться. Скільки можна вже жерти. Коли? Коли воно вже застряне там в цій горлянці? Так, зрозуміло. Пане Олексію, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, до цієї дискусії. Олексій Гончаренко, народний депутат, Європейська солідарність, був із нами на зв'язку.